Всім привіт, презентую вам лад на поставку товару. Шкарпетки чоловічі, жіночі та дитячі. Є різних видів та різних розмірів, різних забарвлень. Матеріал поліестер та акрил. Вони дуже теплі. В лоті 45 пар. Вартість лоту 2520 гривень. Ціна однієї пари 56 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.